Знову усіх вітаю, брати і сестри. Знову усім добрий день. Усім глядачам, усім глядачкам. Знову з вами я, Микита. Усіх вітаю на моєму каналі. Ну що ж, уже розпочинається потиху сезон. Уже починаю їздити на ровери по нашому Полоцькому районі. Ну і користуючись такою можливістю, хочу вам показати такий помник. Это помник генерал-майору кавалерії Якову Петровичу Кульневу, який тут загинув у час війни 1812 року. Отдав своє життя, обороняючи родину. Коли тут йшли бої, коли наступали наполеоновські війська, частка з їх повернула сюди на північ і йшла далі на Клястиці. Ось тут недалеко від раки Дриси сталася битва, якою він загинув. Ну і у гонор генерал-майора Кульнева названа одна вёска тут у Росонскім районі праз раку Дрису. І яшчэ две вуліцы. Одна у селе Азіна і яшчэ у Полоцку одна.